Сьогодні в нас мініатюрка «Як кіт із собакою». І розповім, як вона створилася. Ви не повірите, мій кіт відмовився зі мною жити. Справа в тому, що я живу у приватному будинку, а біля нього стоїть так названа «времянка» або «літня кухня». Знаєте такі? Напишіть у коментарях. Хто був у бабусі в селі? Бачили «времянку»? І кіт відмовився жити в хаті. Захотів жити в цій «времянці». І ось що з цього вийшло. У мого кота величезний будинок. Насправді трохи менший за мій, усього лише 3 кімнати. Та я думаю, Василь задоволений і цим. А у собаки Данки одна будочка, і то невеличка. Тільки взимку Василь застрибує на вікно, мордою відчиняє квартирку і вилазить зі свого будинку. Лапками залишає сліди на сніжку і пхається до Дани в будку. Гріються. Так вони й жили, мій кіт і моя собака, в будці. І якщо вже кіт із собакою знайшли спільну мову, то я сподіваюся, і ви ні з ким не будете сваритись. Отака головна думка цієї мініатюрки. Дружба – найголовніше. Не сваріться. Погадайте на моїй книжці, виберіть цифру від 9 до 40, пишіть її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі. І буде вам пророцтвом. В минулому відео я просила вас написати у коментарях, як вас звуть. А сьогодні напишіть, будь ласка, скільки вам років. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори і до нових зустрічей!